Тренуйтесь із задоволенням. У Києві відкрили професійний скейт-парк. Поки що він єдиний в столиці. Є тут розгін, заокруглені перила, фанбокс, джамбокс та квотерпайп. Для тих, хто за майстерними викрутасами тільки спостерігає, встановили лави. Тут збираються і ролери, і скейтери, і велосипедисти. На майданчику працюють професійні інструктори, тож маєте бажання їздити, вас навчать. Кирило захопився скейтингом тільки півроку тому. Зараз уже може і журналістам дати майстер-клас. Ставить отак ногу, отак, і отак, отак, і отак. Місць, де можна займатися улюбленим спортом, набагато. Традиційно збираються скейтери у Мар'їнському парку столиці. Коли їхати ліньки, катається молодь у дворах власних будинків. Тепер тренуватимуться тут. Вхід на майданчик безкоштовний. Щоправда, на такий спорт батькам доведеться витратитись. Ну, скейт буде новий, стоїть. Ну, гривень 300, это с наждаком. Подвески гривень 200 и колеса гривень 200. Ну и подшипники. Ну это мы как эти, профессиональные, а не простое такое. Ломается? Ну месяца два. Новый покупать. Ремонт его не уже не сдашь. Відпустили дитину на майданчик, не хвилюйтесь. Навіть якщо впаде та синець поставить, поруч чергують лікарі. Без падінь не обходиться і забиття, поранення, якісь вивихи навіть таке трапляється, і тому важливо одразу надати першу медичну допомогу. Сьогодні, на диво, пройшло все дуже чарівно, без випадків, і це все було, ну, як по написаному. А ось скільки коштувало будівництво такого об'єкта, організатори не зізнаються. Кажуть, гроші знайшли, аби дітям зручно було. Я не можу сказати, скільки вона буде по итогу, потому что на сегодняшний день здесь еще нет демисезонного накрытия предполагаемой крыши. На сегодняшний день здесь недоустановлена и еще одна или дополнительно две фигуры, которые на сегодняшний день еще в изготовлении, и они будут установлены до 5 сентября. А вже 10 вересня до Дня фізкультурника тут влаштують перше спортивне змагання.